Підвищити обізнаність людей про всі форми насильства, створити у кожному регіоні країни соціальний простір, вільний від насильства. Така мета всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», що проводиться з 25 листопада по 10 грудня. Статистика Закарпаття щороку зростає, звітують фахівці. З одного боку, це добре, адже свідчить, що більше людей не мовчать, а звертаються про допомогу. Центрами соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді занесено 97 сімей, з них 5 сімей охоплено соціальним супроводом, 194 особи отримали соціальні послуги, одна особа направлена до Центру соціально-психологічної допомоги. У службах у справах дітей Закарпатської області перебуває на обліку з приводу домашнього насильства чи жорстокого поводження з ними 72 дітей. Здійснено 145 заходів з приводу захисту прав дитини від домашнього насильства. І, крім того, в Закарпатській області діє 10 мобільних бригад. Гаряча лінія для звернень громадян запрацювала у лютому цього року як додаткова можливість повідомити про насильство. За цей час користалися нею майже 9 тисяч українців. Попередження домашнього насильства – один із напрямків роботи поліціянтів. Превентивна діяльність – це профілактичні заходи. Ну, але слід констатувати такий факт, що, на жаль, у нас суспільство трошечки ментальність така, що люди звертаються в поліцію, коли вже ситуація дуже напружена, і ми вже констатуємо факти вчинення домашнього насильства, такі, на які потрібно реагувати, ну, так м'яко кажучи, репресивними методами. Понад 1500 виїздів здійснила за рік в Ужгороді мобільна бригада на виклики щодо домашнього насильства. 700 із них підтверджено і вжито заходи профілактичного або адміністративного характеру. Спочатку 2020 року у краї було відкрито 60 кримінальних проваджень та винесено понад 400 приписів особам, що вчинили домашнє насильство. За 9 місяців цього року до органів поліції звернулося майже 2500 мешканців Закарпаття щодо випадків домашнього насильства. Це майже на 11% більше, ніж було звернень тогоріч. І щодо чоловіків це 264 звернення, 2154 звернення від жінок і 28 звернень від дітей. Протягом 2 тижнів акції у краї заплановано низку заходів, присвячених темі насильства. Виставки, тренінги, відеолекції, інтерв'ю потерпілих, театралізовані перформанси тощо. Працюємо в темі протидії домашнього насильства шляхом інформування населення про те, що таке насильство та як потрібно діяти, якщо у випадку ви стали жертвою або свідком таких неправомірних дій. Запрошуємо всіх охочих взяти участь у будь-якій зручній формі для кожного, звісно ж, з обов'язковим дотриманням всіх карантинних обмежень. Фахівці звертаються до закарпатців повідомляти про випадки домашнього насильства, адже коли вони на стадії зародження, протидіяти їм легше і так можна уникнути лиха у родинах.